Ситуація навколо «Укрнафти». Знову у центрі уваги члена наглядової ради компанії та одного із керівників «Нафтогазу» Петра Столяра жорстоко побили біля власного будинку. Троє невідомих напали на нього ізбитами і почали глупцювати, повідомив виконавчий директор НАК «Нафтогаз України» Андрій Пасічник у Фейсбук. Він також припустив, що за цим стоїть один із співвласників групи «Приват» Ігор Коломойський, який у такий спосіб хоче зірвати проведення зборів акціонерів. На них мають поміняти керівника «Укрнафти». У прес-службі обох державних компаній поки цю ситуацію не коментують. Натомість злочинців шукають. У столиці оголошено план перехоплення. Попередньо встановлено, що кілька невідомих напали на чоловіка біля будинку, де він мешкає. Згодом зникли з місця події на автомобілі. Наразі проводяться низка оперативно-розшукових заходів щодо встановлення та затримання осіб, що скоїли кримінальне правопорушення. У столиці введено план перехоплення. Загальні збори акціонерів «Укрнафти» мають відбутися 22 липня. На них планують змінити менеджмент компанії із нинішнього підконтрольного групі «Приват» на державний. І сьогодні інформагентства пишуть, що серед кандидатур на посаду керівника «Укрнафти» фігурує Євген Чичваркін. Російський бізнесмен, мільйонер, колишній співвласник мережі салонів «Євросеть», політичний емігрант. Свого часу він змушений був продати бізнес у Росії. З кінця 2008-го живе в Лондоні. Чичваркін був прихильником Євромайдану, послідовний критик Путіна за його анексію Криму та агресію щодо України.